Майже 5 років нам брешуть, влада призначила винних замість того, щоб шукати справжніх убивць, а саме Андрія Антоненка, Юлію Кузьменко, Яну Дугар, просто посадили, утримували довгий час незаконно за ґратами, без жодних доказів, шиючи проти них справу. Щоб мати хоча б видимість наявності доказів, слідство вирішили їх сфальсифікувати. Провели експертизу за методиками, яких просто не існує. Наприклад, експертиза ходи. Це просто смішно з точки зору експертності будь-якої. І за таку експертизу було присуджено дисциплінарне стягнення. Але одіозний окружний адміністративний суд Києва, який ми з вами чудово знаємо за його одіозні рішення, вирішив скасувати це стягнення. Зараз на таке рішення ОАСКу подали апеляцію, вона розглядається, і сьогодні має бути засідання якраз в цьому питанні. Чому важливо те, що ми з вами сюди прийшли? Тому що, коли ми протестуємо фальсифікаторам, ми таким чином робимо наступний крок в боротьбі за справедливість у так званій справі Шеремета. Ми з вами змогли спільними зусиллями витягнути з-за ґрат Юлію Кузьменко і Андрія Антоненка. Вони принаймні вдома. Тепер наступним кроком, звісно ж, і фінальною метою має бути очищення їхнього імені, зняття цих смішних звинувачень, шитих білими нитками. І якщо ми зараз з вами дамо відсіч фальсифікаторам зі сторони обвинувачення, ми таким чином наближимо ось цей момент, коли нарешті ми зможемо закінчити цей фарс. А інакше цю так звану справу і не назвеш. До речі, ті, хто прийшли підтримати Андрія, Юлю і Яну, можуть допомогти нам ще інформаційно. Просто тут на місці у нас з собою є інформаційні буклети про суть справи. І можете допомогти нам роздавати їх перехожим, поширювати правду, поширювати інформацію про те, як система переслідує непричетних, невинних людей, ще й тих, які захищали нашу країну і робили все для того, щоб ми з вами жили у вільній країні. Тож, друзі, дякую тим, хто прийшли. Ми зараз будемо очікувати на оновлення зали суду, взагалі на початок самого засідання. Будемо тримати вас в курсі і так само стоїмо, боремося далі. І слава Україні! Героям слава!